Херсонська область отримала 10 реанімобілів. Їх за благодійною ініціативою президента України придбав фонд Рената Ахметова. Розподілили швидкі на віддалені населені пункти. Свій перший реанімобіль отримала й Чонгарська сільська рада. Швидка оснащена всім необхідним медобладнанням. Тож тепер, за словами голови сільради Галини Коваль, пацієнти зможуть отримувати якісну, а головне вчасну медичну допомогу. Обслуговуватиме автівка близько 3000 людей, які проживають на території населеного пункту. Дуже тяжко, коли дощ, коли у нас ґрунт світло-каштановий, і він дуже липкий. Дуже тяжко доїхати до віддалених сел. І намети, взимку намети. Перекидає, невозможно проїхати. Дуже рада, мене переповняють емоції, що врешті-решт у нас з'явився спеціалізований медичний автомобіль.